Людмила та Володимир – вчителі на пенсії. Впродовж кількох років у своєму селі вони збирають та записують місцеві діалекти. Якщо я його чую, я його прийшла, записала. Воно не нормативне, але воно з тої малої батьківщини, воно, теплом від нього віє. Ми плануємо випустити брошурку, а можливо і книжку, якщо вдасться нам це все класифікувати правильно. Місцевої говірки, кажуть освітяни, назбирали вже з пів тисячі слів, і пошуки продовжують. Сьогодні свіженькі, Принзель – це щітка для підбілювання, а принзелювати – принзелює, тобто йде. Таке слово «скіменне» – це жадібне. Оте дике – таке скіменне, ніколи нікому нічого не дасть. А ще Володимир занотував півсотні назв урочищ – місцевий поділ села на частини. Лисуха, Стригло, Калина, Коловерби, Штани, Матвіївка, Мулярова Нивка. Нотує чоловік і прізвиська, які місцеві дають один одному. Троянда, Теребениха, Дідочко, Чіпель, Читанка, Чикаго, Євменчик, Яник і таких – більше 300. Ціла родина, вони бакайчики. Є Горики, є Душманові, є Дорощі. Зі слів голови громади Оксани Піцик, у селі є 4 слова-діалекти, які місцеві вживають найчастіше. Ці слова одразу помічають приїжджі. Майте, відомо, бигма і будайчині. Це такі вставки. Майте – це мабуть, відомо, ніби ти там знаєш. От, можна подумати, це теж треба, це тільки місцеві вміють правильно. Бодайчиня? Напевно, то щось підтверджує, як правда, щось таке. А бигма? Бигма? Напевно, то утвердження таке. Майте? Напевно. Відомо? Точно так, відомо, що так. Ні, я такого мовою не те воно. Не вживаєте? Ні. Голова громади Оксана Піцик говорить, що про історію села, його звичаї та діалекти планують видати книгу. Це важливо, бо воно відходить з часом. Це має вплітатися і плекатися, і передаватися. Це теж один із елементів нашої такої культурної спадщини, яку ми хочемо зберегти. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне, новини Луцьк.